на Камінь-Каширщині у будинку ветерана АТО, депутата районної ради Богдана Пташника. Служба безпеки України проводить обшуки. І ми маємо нагоду зараз почути самого Богдана Пташника наживо, телефоном. Ймовірно, дізнаємось деталі. Богдане, наші вітання. Алло. Да-да, алло. Так, ми чуємо вас, ви в ефірі. Що відбувається взагалі? Ну, та дивіться, я повертався з Києва, був на суді Семена Семенченка черговому. І от дзвонить дружина, це вже десь Луцьку був, чи де? Дзвонить дружина, що, мов, приїхали якихось кілька автомобілів, стоять біля подвір'я. Ну, вийшла з ним, почала спілкуватися, представилися працівниками СБУ, там показали ухвалу і проводять обшук. Ну, що інтересно, що обшук проводить зовсім інша людина, чим зазначено, там слідчий тараканець якийсь, а ну, це Печерський суд, да, по відношенню, по справі організації незаконних збройних формувань та тероризму. Ну, пам'ятаєте, по 112-му каналі Медведчуковському, коли там хтось там гранатометом вистрілив. І нашу ветеранську організацію, от я так розумію, вже зараз беруться плотно. Тому що, ну, наскільки всім відомо, Семен Семенченко без права застави вже незаконно перебуває третій місяць в СБУшному СІЗО. Ще кілька наших хлопців затримані під домашнім арештом, десь біля 100 з чимось чоловік також були опитані, не знаю, там, які процедури були у них, там, кого підписка про невиїзд, ну, от до мене добралась. Ну, в принципі, мене наше Луцьке, ну, Волинське СБУ у Луцьку просто підійшло, бо я там зупинився перепочити. О, підійшло, типа, ну, але так, все культурно більш-менш. Ну, а зараз, я не знаю, ну, обшукали фактично майже от ще одна кімната лишилася. Ніби поки що нічого не знайшли, вилучають документи абсолютно всі. Ну, на що хочу сказати, залишили мені мої шеврони і мої нагороди. Це все інше, що бачить, вилучають. Ну, от наразі все, що там буде далі, бо я таки не допитаюсь, чи будуть затримувати, чи просто вони там приїхали з Києва, три буса з собакою. Богдане, ну, якщо можна, все ж таки ви кажете, що вилучають все, що бачать. Ну, тобто, які документи, якщо можна? Всі папірці, які бачать, буквально, і там якісь там довідки, які там чеки понаходили, абсолютно все, там, я так розумію, документи і на землю, і на ну, абсолютно всі, ну, всі бумаги, які знаходять, опечатують якісь там целофанові кульочки сміттєві, чи які вони, що спеціальні такі у них. Вже от перейшли в останню кімнату до дітей моїх. Ну, що дітям цікаво, да? Зіновити від цікаво, да? Більш цікаво, ніж, ну, в принципі, ну, настрій такий. Я, в принципі, готовий до будь-якого розкладу, мені там все одно. Да? Я знаю, що нас затримати людину просто так. От уже на прикладі мого комбата ми можемо бачити. Ну, що воно буде, побачимо. Наразі от те, що я можу. Ви Богдане, ви пов'язуєте цей випадок із тим, що ваше ім'я зараз часто фігурує з іменем Семена Семенченка? Ну, так там буквально так і вказано. Мов, причетність до організації незаконного збройного формування та теракту по 112 каналу Медведчуковському. Семенченко, там, ще там Виногородський, там Акимович, там Орленко, там Новіков, ну і от я зараз. Вже скільки часу не в ефірі? Що? Гаразд, Богдане, будемо на зв'язку, будемо стежити разом за подіями. В разі чого телефонуйте і будемо дізнаватись про те, що відбувається. Нагадаю, Богдан Пташник, депутат районної ради на Камінь-Каширщині. Зараз у нього відбуваються обшуки, з його слів, працівниками Служби безпеки України.